Привіт! Субота підготувала для нас чимало цікавих подій, і зараз ви дізнаєтеся, яких. Адже в ефірі інформаційно-культурний блог «Арт Афіша». Мене звати Тетяна Іванів, і ми розпочинаємо. Стартує фестиваль «Місто, що надихає. Історії». Майк Грін Бенд запрошує на концерт. Оторвальд виступить у Львові. Чудове завершення теплої осені разом із фестивалем «Місто, що надихає історії». Святкування четвертої річниці титулу Львова як міста літератури ЮНЕСКО. Цьогоріч приурочений історіям. Історіям талантів, історіям успіхів та невдач. Правдивим та вигаданим. Та головне – історіям живим. Соломія Чубай, гурти Джалапі та Ірококо, Остап Сливинський та ще безліч не менш визначних імен. Фестиваль стартує сьогодні і триватиме ще й завтра у палаці Гната Хоткевича. Початок о 12:00. Майк Грін Бенд запрошує на концерт. Фронтмен гурту, подорожуючи, грав у багатьох музичних колективах. Розпочав із Франції, а згодом був визнаний абсолютно новою формою блюзу у США та Європі. Талант Майка Гріна як пісенника, його сильний і теплий голос, а також його багаторічний досвід виступів, робить його неабияким шоуменом. Відбудеться концерт сьогодні у арт-кав'ярні «Квартира 35», початок 20:00. Попри все, запрошує на благодійний концерт. Дійство проведуть з нагоди першого ювілею 5-річчя своєї творчості. Концерт організовують для того, аби дати можливість дітям-сиротам взяти участь у європейській зустрічі молоді ТЗ. Дійство відбудеться 26 листопада в нічному клубі та концерт-арені «Малевич», початок 19 година. Рафал Сарнєцький квінтет та Лука Спіно виступатимуть на львівській сцені. Рафал Сарнєцький – польський джазовий гітарист, композитор-аранжувальник. Зі своїм проектом об'їздив мало не півсвіту. А Лука Спіно – саксофоніст і композитор. Його називають відкриттям молодої джазової сцени Нью-Йорка. Непересічне для України джазове дійство відбудеться 29 листопада у Лібрарії. Початок концерту 20 година. Відгримить концерт Серега and AMP Поліграф Шаріков. Під яким би псевдонімом не виступав цей артист, в якому жанрі не виконував би пісні, його творчість 100% чіпляє публіку. Почути кращі хіти Сереги АК Поліграфа Шарікова маєте можливість у центрі Довженка 8 грудня, початок виступу о 19:00. Відгримить концерт Оторвальд. Після паузи гурт знову повернувся до творчості і навіть записав новий альбом, який представить до вашої уваги. Окрім нових відеоробіт, в колективі вперше з'явилася дівчина. Тепер за грув і ритм барабанів відповідає Хебі. Познайомитися з нею та почути нові пісні «Оторвальд» наживо зможете 14 грудня на сцені «Fest Republic». Старт концерту 19:00. Очікуємо також і на концерт «Скрябін» до 30-річчя гурту. Лунатимуть улюблені пісні, а виконає їх не лише сам колектив, а й лідер гурту «Юркеш» Юрко Юрченко. Почуєте хіти Кузьми у супроводі симфонічного оркестру. Поки хвиля несе, і буде глибока вода, глибока і темна, до самого дна, до самого. Ще впродовж концерту на великий екран виведуть спеціальний відео і фоторяд «Історії життя Андрія Кузьменка». Відбудеться концерт 23 грудня у Львівській опері, початок 20 година. Це були всі анонси на сьогодні. Більше про івенти дізнаєтеся в інтернет-довіднику «List.in.ua». Живіть у ритмі свого міста. Сонячного вам дня та гарного настрою. Бувайте!